Дарро. У дорозе. У мерд ба мотор мотоциклет ҳаракат мекунад. Ён їде на мотоциклі. У мерд ба дочарха ҳаракат мекунад. Ён їде на велосипеді. У мерд піаде мірявад. Ён іде пехотой. У мерд ба кишті ҳаракат мекунад. Ён пливе на кораблі. У мерд ба қайиқ ҳаракат мекунад. Ён пливе на лодці. У мерд шنا мекунад. Ён пливе. اینجا جای خطرناکی است. Тут небезпечно. آیا تنهایی قدم زدن خطرناک است؟ Ти небезпечно ехать автостопом одному. آیا شبها به پیاده روی رفتن خطرناک است؟ Ти небезпечно гулять у ночи. Мы рара ба машин ештеба рефтеем. Мы заехали не туды. Мы дар месир ештеба хастим. Мы на неправильном шляху. ما باید برگردیم. Нам треба поворочувати назад. اینجا کجا می شود پارک کرد؟ Де тут можна припаркуватися? اینجا پارکینگ وجود دارد. Чи є тут стоянка? Чи мудат ми тому ніжо паркер? На кільки часу тут можна припаркуватися? Що ми з ким іконити? Ви катаєтеся на лижах? Баталестіж, балабар ескі, баламіревіт. Ви їздите наверх на підйомнику для лижників? Ой, ми тому ніжо чуб ескі керає кат. Можна тут узяць лыжы на пракат?